дякуємо за активність в соцмережах. На сьогодні незвичне місце, звідки ми працюємо. Ми в Гримерці. Ось ми бачимо Софія Фадина. Ми обіцяли, що вона буде сьогодні на студії. Пане Софію, ми вас вітаємо. І за абсолютно людське запитання навколо цього всього, що відбувається навколо вашої заяви, вашого стріму з Марусі Звірбі. Як ви себе відчуваєте як людина в цій ситуації? Скажу так, що, напевне, Боженька дав нам з Марусею долю доносити найболючіші, найпроблемніші питання до широких мас людей. Питання про те, що йде війна, Москва – це є агресор, і ми маємо боротися. Ну, так вийшло, що ми на передовій, але, знаєте, як то кажуть, брат за брата свій за свого, своїх не кидаємо. Є зараз величезна когорта ветеранів, волонтерів, бійців, людей доброї волі, які стають плече до плеча. Так що… Готова захищати Україну. Не лячно вам? Ви бачили, що вже Марусі Звірбі наділи браслет. Ну, я думаю, що наступний браслет, який може бути для мене, це буде зашморг на горлі влади. Друзі, ми працюємо. Зараз Софія Фадина з'явиться на великих екранах телеканалу «Еспресо» та НТА. Не пропустіть, ставте свої запитання, пишіть, діліться емоціями та враженнями і поширюйте наш ефір на свої сторінки. Нам важливо вас почути. Ми продовжуємо це ток-шоу з найбільшого україномовного міста світу, говорить Великий Львів, і запрошуємо нашу нову гостю Софію Фадину. Пані Софія, до центрального мікрофону поясню нашим глядачам, чому саме до центрального мікрофону. Софії Фадині вчора вручили підозру у Державному бюро розслідувань, і Софія Фадина може стати першим депутатом, який от вже в цей недоторканний час до неї дійдуть правоохоронні органи. І що цікаво в нашій історії, що не за корупцію, не за заклики до сепаратизму у нас перший депутат, до якому вручили підозру, а саме за погрозу життю Володимира Зеленського. Пані Софію, вам загрожує до 5 років ув'язнення. Ну, це так в найгіршій, напевно, перспективі, якщо її можна назвати перспективою. Що ви очікуєте від того, що відбувається зараз навколо вас? Ну, доброго вечора усім. Напевне, найперше, що прокоментую, це дійсно так. І коли Венеційська комісія і Конституційний суд говорили, що зняття депутатської недоторканності включно з політичним імунітетом в державах з нестабільною демократією – це є небезпечно, воно так і виявилося, тому що влада одразу почала використовувати цей механізм для політичних репресій. Але ви знаєте, в моєму випадку, якби це була справа тільки моя, то, напевне, це була б моя справа, я би мала з нею розбиратися, так як воно виходить в особистому порядку. Але сьогодні моя справа йде поруч зі справою Марусі Звіробі, зі справою Шеремета, зі справою Пояркова, зі справою Ковальова Романа. І це є загальна тенденція до десакралізації, дискредитації військових, волонтерів, ветеранів, які всі ці понад 5 років боронили державу, а сьогодні, по суті, є чи не єдиною когортою, яка чітко стоїть на державницьких позиціях і вимагає від президента Зеленського бути президентом України, не порушувати закон і боронити українську державу. Тому, напевне, тут варто говорити не про те, чого я боюся чи я очікую стосовно себе, а те, чого я боюся стосовно української держави. І я боюся того, що українці сьогодні мовчать, і а деякі недостатньо ще голосно говорять про відведення військ, якого немає в Мінських домовленостях, про нові блокпости і нові позиції сепаратистів в місцях, де Україна відвела війська, бо московити нічого не відводили, про масовані обстріли сотнями снарядів 82 міліметрів, 120, 122, 152 міліметрів, які є заборонені в даному випадку, і про які Зеленський каже, що у нас тише і не стріляють. Я боюся, що сьогодні мовчать про те, що більшість хлопців і дівчат, які загинули тільки цього 20-го року, вони були вбиті снайперами. Постріл в голову, постріл в серце. І снайпери, як ми знаємо, вони активізовуються тоді, коли наше військо не дає відсіч. А отже, в даному випадку потрібна постановка питання, що президент Зеленський, як він сказав на початку свого терміну, він є особисто відповідальний за кожну смерть, бо саме він дає накази або не дає накази, які ведуть до того, що наші військові є гарматним м'ясом. І ще одна річ, за яку я боюся, і яку я хочу, щоб воно змінилося,
Це мовчанка правової спільноти. Адвокатів, юристів, суддів. Які, якщо вони є фаховими юристами, правниками, вони точно знають, що те, що відбувається зараз в державі, зокрема, ми це наглядно бачимо передусім на справі Шеремета і переслідуванню фігурантів цієї справи, що це є неправова, це антиправова, це взагалі антиконституційна діяльність. І якщо юристи почнуть голосно говорити і вимагати дотримання елементарного законів, а не фабрикування справ, то це так само дасть дуже важливе позиціонування у збереженні нашої держави. А ти чого ж? Юрист Портнов часто висловлюється. Я не про це хочу вас запитати. Це не юрист, якого треба слухати, це так, юрист, якого треба садити. Я більш іронічно. Дивіться, оце дикунське фото з ДБР, яке з'явилося вчора, де вам обличчя замалювали, слідчому обличчя замалювали. Нащо вони це зробили? Ну, це вже їхня справа. Про що, якщо серйозно, про що говорили, на чому акцентували увагу слідчі, що вони питалися, і от що вас можливо вразило? У мене вчора було тільки вручення підозри. Допит у мене буде 25 лютого, принаймні так є погоджено. На врученні підозри слідчі намагалися вручити підозру до того, як ми розберемося з тим, що там є прописано. І насправді ситуація така, що дуже багато моментів є в самій підозрі висловлених упереджених. Це є суб'єктивні міркування. І найприкріше, а можливо закономірно, що саме цю підозру в цій дикій формі підписав генпрокурор Руслан Рябошапка, який є 100% своїм прокурором, як ми знаємо зі стенограми спілкування президента Зеленського із президентом Трампом. Ви знаєте, найвеселіше з того всього, що було вчора під ДБР, це коли я приїхала, там не тільки були люди, які вийшли висловити свою позицію в знак протесту проти того, що відбувається з моєю і Марусиною справою. Це було 2 автозаки повних Нацгвардії. І це було орієнтовно 20 спецназівців ДБР в масках з закритими обличчями, в бронежилетах, які настільки боялися, що хтось може штурмувати ДБР, що в якийсь момент вони навіть мене не пропускали туди, не пропускали мого адвоката. В даному випадку, напевне, треба зрозуміти, наскільки влада дійсно боїться слова, боїться правди, що проти однієї беззбройної жінки виставляють стільки спецназу. Дякую, пані Сергія. Будемо однозначно слідкувати за цією історією. Зараз просимо вас на ваше... Олексій Кайда, так, я вам зараз слово скерую. Ну, зрештою, в справі Марусі Звіробій вже обрали запобіжний захід. Їй вона не може виїжджати з України, навіть покидати Київську область також не може. І електронний браслет мали на неї одягнути. Не знаю точно, чим ця історія завершилася. Пан Олексій, у вас також є. У вас також є справа після інциденту, який стався на засіданні аграрного комітету. Бійка. 2 місяці тому я хотів запропонувати. І вам також оголосили підозру. Підганяйтеся, тому що завжди в перших лавах завжди свободівці. Та свободівці там 31 серпня закривають. Але я хотів би от одну таку притчу або фразу трошки перефразувати і сказати. Ну, наприклад, там 37-й рік, так, коли прийшли брати, забирати українських вчителів, всі мовчали, бо вони не вчителі. Коли прийшли забирати і розстрілювати українських кобзарів, всі мовчали, бо вони ж не кобзарі. А коли прийшли вже безпосередньо до них додому, до цих людей забрати, вже не було кому кричати. Я до чого це веду? Тому що ну, ми маємо досвід, от як свобода. Ми самі йдемо, ми самі пікетуємо, ми самі відстоюємо права, тому що ви всі не свободівці. Але завтра може прийти такий час, коли вже треба буде кричати, а не буде кому. На превеликий жаль. Я, дозвольте, продовжу. І оця мовчанка, яка приводила багато країн до диктатури, може те саме зробити в Україні. Під маскою паяца може виявитися той ліліпутін, тому що вони зеленінці, і тому що вони будуть діяти такими самими методами. І допоки всі будуть мовчати і чекати, поки хтось. Ви думаєте, я не пригадую, коли я звідси з спікером Русланом Кошулинським, своїм побратимом Маркіяном Лопачаком приїхали в воєнкомат сюди до Львова, от, так? Записувати 4-та хвиля мобілізації. А частина то, і львів'ян в тому числі, де були черги на кордонах. Черги
на кордонах. Тому не треба нікого ідеалізувати, а треба робити ту роботу, яку вимагає українці, суспільство. Знаєте, існує три типи людей. Ну, це так, спрощено. Є розумні, так? Це ті люди, які роблять помилки. Ні, вірніше, це які не роблять помилок. Є дурачки, які роблять помилки, не визнають їх, спирають на когось іншого, то він винен, там свобода винна. А є мудрі люди, які роблять помилки, визнають, роблять висновки і виправляють ці помилки. Тому я звертаюся, будьте мудрими. Микола Савєлів. Ви знаєте, сьогодні трагічний момент. Сьогодні життя пішов такий відомий львівський адвокат, криміналіст Ігор Савка. Він колись рак. Він колись працював в прокуратурі з слідаком з особливо важливих справ. І він казав знамениту фразу. Він казав, я завжди знав, як зробити з винного невинного. Але я ніколи не знав, як зробити з невинного винну. Розумієте? А прийшли люди в прокуратуру, які це прекрасно знають. І саме тому я пішов в адвокати. Казав небіжчик тепер Савка, прошу мені повірити, що це правда. І такі люди, на жаль. Такі люди, на жаль, прийшли не тільки в прокуратуру. Вони прийшли в поліцію, вони прийшли в ДБР, а може вони нікуди і не дівались. Можливо, їх ніхто звідти і не забирав. Частина з них завжди була на місці, завжди була готова надати послуги, хто би не прийшов до влади. А частина з них просто викристалізувалась в певній ситуації, викристалізувалась їхнє антиукраїнство і антидержавність. Частина просто раби, які будуть служити будь-якій владі. Завтра прийде до влади Єрмак, чи завтра прийде до влади Медведчук. Вони будуть служити Медведчуку. Ми маємо з тим дуже серйозну проблему. Ну, ми не знаємо, як зараз це посунути. Існує така притча чи легенда про Миколу ІІ, якому принесли донос, що якийсь капрал сказав, що він на нього плює. І Микола ІІ написав на цьому доносі, передайте капралу, що я теж на нього плюю. І в цьому був конфлікт вирішений. Тобто, якби Зеленський був нормальний чоловік, вставлений до певних речей, він би сказав, та подумаєш, і виставив би на посміх ту саму Звіробію Федину. Сказав, ну вони сміються наді мною, а я сміюсь над ними. І все. Але людина виявилась за своїм характером боягузом. Ну, що тут приховувати? Там можна 4 рази відповідки відмовитися, можна 10 разів відповідки. Боягузом, який вирішив здати свою країну. Однозначно. Це ж не для кого не секрет. Єрмак просто одна з ланок, яка цим займається. Але наша найбільша проблема в тому, що бажаючих йому в тому допомогти виявилось більше, ніж ми могли це спрогнозувати. Ось воно, в чому найбільша проблема. І коли завтра будуть прийматися якісь рішення, тому що, ну, там Федина відсидить, вийде, як ти казав, на свободу з чистою совістю чи з Вірубій, не в них суть. На їх прикладі лякають всіх нас. Ви, мовляв, мовчіть. Ви мовчіть, і все буде нормально. А ми будемо далі робити своє. Так вони не знають, що таке своє. Це своє, це те, що їм хтось скаже, що треба робити так, так і так. Я спілкуюся, ну, в силу професії журналіста, з юристами. Є речі, на які ми не звертаємо уваги, і які по нас б'ють вже. Скажімо, ви пригадуєте, кілька місяців тому назад було, я не знаю, чи воно вже прийнято в чинному законодавстві, прийняти законодавчі акти в ДНР, наприклад, народження дитини. Ми вважаємо, що раз вони приносять документ, то воно легітимно в Україні, ми приймаємо. Смерть людини. Ми теж цей акт легалізовуємо, так, ми визнаємо. А ніхто не задумується над речами, які стоять за цим. Скажімо, я в ДНР сформазоню документ, що людина, яка в розшуку, померла. І правоохоронна система України що? Цей документ визнає. Таким чином ми з ним знімемо злочинця якогось їхнього моторолу з розшуку. А це вже проходить тихесенько через парламент. Це проходить легітимізація. Завтра таким чином нам нав'яжуть 36 мільярдів пенсій. Так чи ні? Запросто. Що, хіба ні? Те саме з народженням дитини. Якщо ми визнаємо, що цю дитину ми легітимізували на території України, ми будемо її матері виплачувати на дитину гроші. І такими маленькими законодавчими актами ми хочеш чи не хочеш
цю ракову пухлину нав'язує нам на горб. Ви про пенсії сказали. Давайте, от ми пізніше планували дати цю цитату. Юрій Камельчук, наш львівський депутат від «Слуги народу», власне, говорив про те, як виплачувати пенсії, його формула жителям окупованих територій. Давайте подивимось. Це цитата, ми її зачитаємо, так? Мені не зрозуміло, що це Крим, який ми хочемо повернути, до, зокрема, живуть українці. Це не та цитата, це цитата про Крим, про воду. Далі будемо говорити, давайте про пенсії таки. Повторюється одна і та сама казка про розділення, про те, щоб забути українців на окупованих територіях. Закон про підтримку пенсій майже проголосували, просто він був недокомунікований, і через це люди сумнівалися. Зараз він прокомунікований, і я впевнений, що з другої спроби ми за нього проголосуємо. Ну і логічно, що пану Віреві ми дамо слово, як ви до цього ставитеся, і далі також про соціальні виплати вже на території України варто говорити, адже там також не так все добре. Спочатку про Камельчука. Хто Камельчук? Розумієте, коли людина є народним депутатом і читає законопроекти, це прикро. Але це не просто прикро, це ще й небезпечно. Тому що сталося так, що я, хоч я і не працюю, але я читаю законопроекти, які вносяться в Верховну Раду. Так от мова йде про законопроект 2083-Д. Авторства пані Третьякової, до речі, стосовно кадрової політики. Так от це та людина, яку рекомендував до списку «Слуги народу» саме пан Єрмак. Це людина вкрай небезпечна для України і для українського народу. Чому? Я з нею мав щастя дискутувати от в ефірі одного з телеканалів. Вона мені прямо в обличчя заявила, що наша соціальна політика – це пута на ногах нашої економіки, яка заважає їй стартувати. Коли я їй сказав, ну добре, відмовимося від соціальних зобов'язань. І що далі? Що робити з 11 мільйонами 300 тисячами пенсіонерів? Вони будуть чекати, поки вервонети в космос? Чи вони помруть тут, так і не дочекавши старту? Їй це не хвилює. І всі ідеї, які вона вносить в парламент, вони носять деструктивний характер. Одна із цих – це законопроект 2083. Думайте, що це таке? Значить, якщо його приймають, Україна бере на себе зобов'язання не тільки забезпечити поточну виплату мешканцям окупованих територій. Мова йде про 600 тисяч мешканців не тільки ОРДЛО, але й 600 тисяч мешканців Криму. Щомісячно можете порахувати при середній пенсії в Україні 3083 гривні, помножте на 12 місяців, вам потрібно 21 мільярд 600 на мешканців ОРДЛО і 21 мільярд 600 на мешканців окупованого Криму. Це щорічні виплати. Тобто 43 мільярди 200 мільйонів гривень. Крім того, в цьому законопроекті передбачено, що Україна бере на себе зобов'язання виплатити заборгованість за попередні роки необмежену часом мешканцям, які не отримували цю пенсію. Причому не тільки тим, хто живий, а за померлих їхнім спадкоємцям. Ну, мовно кажучи, дідусь помер в 18-му році там на Донбасі. У нього є внук-бойовик, який веде війну проти України. А ми йому спадщину дідову, щоб він краще воював проти України. Я вам хочу сказати, якщо немає мозгів у пана Камельчука, то навіть вважається одіозний депутат Богуцький, то й в неї вистачило розуму вийти і сказати, що ви робите? Це ж просто кінець Україні. Ми не можемо знайти, вони не змогли знайти 22 мільярди на підвищення пенсії з 1 березня. І я чекаю зараз, шановні. От я дивлюсь, тут є люди пенсійного віку. Вибачте, будь ласка, я не хочу нікого образити, просто я кажу про те, що вам з 1 березня повинні перерахувати пенсію за формулою відповідно до пенсійної реформи. Так от ці гроші не закладені. Я тепер чекаю, як ця публіка виконає свої соціальні зобов'язання перед вами. І не виконавши перед вами, вони вже збираються взяти на себе зобов'язання, помножити ці цифри на 5, по одним і по другим, це 200 мільярдів гривень, які потрібно буде забрати з економіки України, спрацюючи, тому що платять в пенсійний фонд ті, які працюють тут. Окуповані території і конфісковані наші підприємства там ні копійки не платять. Ось чому міжнародне право вимагає, щоб це робив окупант. І замість цього Третьякова і компанія протягують оцей злочинний закон.
який в разі прийняття буде похоронним дзвоном не тільки по нашому пенсійному фонду, а, вибачте, по всій у нашій Україні. Тепер ще одне зауваження. Україна не може не платити пенсії українським громадянам, де б вони не жили. Але порядок, який існує, він заключається в чому? Ми ж платимо пенсії через органи пенсійного фонду. Чому сьогодні в Донецьку і Луганську не виплачується українським громадянам пенсії? Тому що вони окуповані. Тому що окупанти знищили органи влади України. Нам немає органів, через які ми могли б це робити. Але ми кажемо цим людям, будь ласка, переміщайтесь на підконтрольну територію, реєструйтесь, і ми будемо вам платити. І, до речі, сьогодні їм платять 600 тисячам, тому що на Донбасі, в Ордло, було 1 150 000 пенсіонерів на липень 2014 року, зараз приблизно 600 тисяч отримує пенсію. Дивіться, їм платять. Платять. Вони плюють на нас, зараз, всіх плюють. Зараз. Приїхали, Олексій, отримали там Олексію. Пенсію, приїхали з вас, з усіх здерли. Олексію. І поїхали Олексію, і плюють. Я як міністр, взагалі перекрити я як міністр можу діяти і міг діяти тільки в рамках закону, який є. Закон каже, що вони мають право це робити. Такий закон прийняла Верховна Рада. Тому треба було запроваджувати воєнний стан. Так. Якби був запроваджений воєнний стан, не було б цієї проблеми. Він би не відмінив би ті закони, які... В принципі, ні, треба було визнати, що це окупація. Людей, і тоді би ці фінансові зобов'язання лягали би на Росію. Цей закон було прийнято в 2018 році. І було сказано, що зобов'язання щодо тих мешканців, які живуть на окупованій території, це відповідальність окупанта. Стаття 7 закону свободи про, не було, то про реінтеграцію Донбасу. Так, там і записано. Так я все-таки закінчу. Я закінчу. Як працює цей механізм? Люди переміщаються на підконтрольну територію України, тут реєструються, отримують пенсію. Чому 600 тисяч не переміщаються? Да тому що вони не хочуть переміщатися. Там є невелика група людей, які не можуть фізично, да. Їх дуже мало. А основна маса – це оті бугаї, колишні міліціонери, військові, які, зрадивши Україну, воюють в збройних формуваннях. І вони ж прекрасно розуміють, що якщо вони перетнуть лінію розмежування, їх зустрінуть працівники Служби безпеки України і зададуть їм неприємні питання. Так само, як колаборанти, які працюють в органах влади ДНР і ЛНР, так званих. Так само, як ті, хто працює в виборчих комісіях, забезпечуючи незаконні імітацію виборів на цих територіях. Так що робити, пане Андрію, яке має бути рішення? Тому реакція повинна бути дуже проста. До речі, виплата мешканцям непідконтрольних територій України – це є частина Мінських угод. Я нагадую. І тому ніяких законопроєктів до реалізації попередніх 6 пунктів Мінських угод не може навіть розглядатися. От і все. А те, що вони роблять, так вони нагло порушують Мінські угоди. Та ні, Андрій, вони виконують те, що ухвалило БПП з Народним фронтом у 2018 році. От і все. Ні-ні-ні. Так. От якраз те, що ухвалили у 2018 році, вони не виконують. Але ті приїжджають, отримують. Так? Ще раз кажу, 600 тисяч. Ще раз кажу, от, 600 якраз, тисяч от якраз вони не виконують. А тепер так само порахуйте, Андрію. 600 множимо на 3 тисячі, на кожен місяць і на рік. Скільки це мільярдів? Я ж вам кажу, 21,6. Це всіх ваші, ваші 21, мільярди. 21,6. Прекрасно. Отак от. Фур викинули, подарували. Якщо вони воду на Донбас постачаємо, електрику на Донбас постачаємо, що там ще, що постачаємо, гроші даємо. Та вони ніколи до нас не вернуться. Так от Камельчук. Їм класно живеться. Зараз покажуть Камельчука, який вимагає постачати воду на в Крим окупований. Ну що ми зробимо? Це ті люди, яких обрали український народ. Дозвольте. 30 секунд, пане Микола, в нас є ще. По Камельчуку. Камельчука обрали не весь український народ, а львів'яни. Тому треба... Давайте поплескаємо. Давайте поплескаємо, львів'яни. А чого ні? Питання до львів'ян. Ви кого обрали? Ви до чому за цю людину проголосували? Кумичка, але не хотів з нами на скайпі. Секундочку, ви чому? Це Сокаль, Червоноград. Він мажоритарний. Ні, мудрий це вже питання читається. Оце показує, чи мудрий наш народ. Розумієте? Мудрий. Наш народ різний. Різний. Є й мудрий, є й не мудрий. Ви чому за цю? Ви знаєте цю людину? Не знаєте? То ви чому прийшли на виборчі дільниці, за нього проголосували? Ви з кого хочете спитати? А спочатку спитайте з себе. Коли ти йшов голосувати за Камельчука, запитайте, чому от мешканці Червонограда, чи де він там вибирався? Запитайте, Сокаля, ти чому за цю людину проголосував? Та крім його листівок, нічого не було на виборчих дільницях. Ніхто його не знає і проголосував. Питання друге. В чому ж обман? Пройшов січень місяць.
кожен четверта гривня в бюджет не прийшла, яка мала прийти. Правильно? Правильно. В лютому буде це саме, і в березні буде це саме. То звідки візьмуться гроші на дороги? Це обман. Грошей нема навіть, грошей нема навіть на виплати зарплат і податків на зарплат. На сьогоднішній день це прірва збільшується і збільшується. Це однозначно. На сьогоднішній день, коли люди йдуть, там теж не дурні сидять в ДНР, ЛНР. Коли когось ловлять, що він йде за українською пенсією, є величезні шанси, що він позбудеться російської доплати. Там теж сидять, беруть на олівець і викреслюють. Тому частина людей ходить, частина когось замість себе посилає з банкоматів знімати. Там ціла своя система по крадіжках пенсій. Утримують пенсії навіть ті. От на сьогоднішній день пенсіонер в ДНР помер, а пенсія йому може нараховуватись, тому що ми не маємо достовірної інформації. Так. Він помер чи ще живий? Скільки таких людей з 14-15 року відійшло в той світ, а пенсії їм нараховується? Є ціла купа питань, на які відповіді нема, і ніхто не збирається ці відповіді шукати чи давати. Розумієте? Є ціла низка питань, яку нашу державу заганяє навіть не в кут, а заганяє на дно. І ми чомусь не боїмося цього дна, ми посміхаємося, нам вище смішно. А що тут смішного? Подивіться на Камельчука. Цей закон, каже Камельчук, буде проголосовано. Хоча розумієш, це кінець держави. А скільки таких Камельчуків? Ми ж з вами і обрали в парламент. Андрій Кіт, коротко. Я насправді повністю погоджуюся з Андрієм Олексійовичем. Він досить професійно це все розказав з точки зору права. Я просто хочу сказати, що я думаю, що парламент України не проголосує ні цей закон, ні який подібний закон, будьте спокійні. А стосовно нема голосів? Не проголосує, та, бо немає на це голосів в парламенті. Стосовно, я хочу говорити стосовно іншого, бо тут зачепили мудрі чи не мудрі в нас люди. Я вважаю, що в нас мудрі люди, але людина проста приймає рішення на підставі інформації, яку вона отримує. Людина аналізує на підставі того, що вона чує, так? І, на жаль, політичний інформаційний простір в Україні просто був сформований таким чином, що люди не чули правди, а люди чули це, що хотіли, щоб вони чули. І мене дуже засмучує наступні речі, які відбуваються в нас в країні, що коли в нас більша половина країни не має можливості взагалі дивитися українське телебачення. Я приїхав з округу сьогодні. І я вам відверто говорю, що старші люди, які дивляться «Росія-24», за 3 місяці будуть думати, що найкращою людиною в нас в Україні є Володимир Володимирович Путін. І це є колосальна важлива річ. Не дурні люди, в нас дуже мудрі люди. І дивиться «Росія-24». Але наше завдання... Як може розумна людина дивитися Путін? Розумна людина дивиться «Росія-24». Припиніть маніпулювати, ви ж маніпулюєте. Нічого немає. Та це шизофренія. Це є саме важливе, що треба розуміти. Це абсурдні речі, ви зв'язок. Говорите. Політолог з нами з Києва є Євген Магда. Доброго вечора вам. Добрий вечір. З точки зору політики і політології навіть швидше будемо говорити з вами. Це рішення, яке стосується і пенсій для окупованих територій, і, зрештою, виборів там, про що вже заявив пан Єрмак. Очевидно, що і команда Зеленського нічого не робить, незважаючи на те, які є запити суспільства. Очевидно, щось їм диктує це, бо рейтинги залишаються високими. А якось це буде впливати оці зміни, які зараз відбулися, і, зокрема, в Офісі Президента? Ваші оцінки? Зміни в Офісі Президента мають під собою достатньо цікаві підстави. Я розумію, що критикувати в ефірі шоу, говорить великий Львів, уродженця Львівської області Андрія Богдана, якось неправильно, але я думаю, що його достатньо агресивна манера поведінки була таким своєрідним подразником для достатньо багатьох і чиновників, і парламентарів, і просто пересічних громадян. Але якщо говорити серйозно, то ми бачимо, як на мене, гіпертрофовану дещо ситуацію. Ми вже третій день обговорюємо призначення керівника президентської канцелярії. Людина, яка призначена лише указом президента, яка не затверджується парламентом, кандидатура якої не обговорюється, і у парламентсько-президентській республіці ми обговорюємо посаду
і функціонал, і дії, і заяви. Так, але яка виходить на брифінг і говорить про вибори на окупованих територіях. І це вже важливі заяви, які стосуються і всієї України, і якоїсь лінії президента. Тому, власне, про це. Голови адміністрації мали колосальний вплив на політичний розвиток, якщо дивитися в історію нашого президентства. Дякую. Я в курсі політичної історії України, і я думаю, що така вага керівників президентської адміністрації – це досить часто свідчення комплексу меншовартості частини тих, хто називає себе політичною елітою. Це по-перше. По-друге, що стосується виборів, які анонсував пан Єрмак в жовтні, одночасно в підконтрольній Україні і на території ОРДЛО. Я думаю, що це дуже велика небезпека. Поясню чому. По-перше, такий сценарій де-факто легалізує відмову України від Криму. Адже навіть у найфантастичніших головах «Слуг народу», я думаю, немає сценарію про те, що Росія дозволить провести місцеві вибори в Криму. Якщо ми не проводимо там місцеві вибори, а проводимо на всій іншій території, то виникає питання, як ми будемо далі боротися за Крим. Якщо ми подаємо сигнали про готовність, не ми, а Єрмак, якщо ми подаємо сигнали про готовність, власне, до зустрічі тет-а-тет Зеленський-Путін, то це, даруйте, абсолютно чіткий сигнал, що Україна, в принципі, готова до послаблення санкцій Заходу проти Росії. Чи є в цьому російський інтерес? Безумовно. Чи є російський інтерес в тому, щоб максимально розвести, розтягнути в різні частини питання Донбасу і Криму? Безумовно. Тому ми на сьогоднішній момент маємо достатньо небезпечне делегування з боку президента, його прерогативи зовнішньополітичної діяльності до керівника Офісу Президента, який призначений самим главою держави. Пане Івене, я хотів би от таке запитання. Насправді, от ми навіть в нашій студії завжди дивуємося, в нас є багато за що критикувати президента. І ми постійно знаходимо, не лише президента, а загалом цілу владу. Так? Ми критикували Богдана, зараз ми починаємо побоюватися Єрмака. Тим не менше, минулого тижня з'являються нові рейтинги, де рівень довіри президенту України доволі високий. В чому секрет, на ваш погляд? І от ми говоримо зараз про окуповані території Донбасу, так? Який там, як на вашу думку, може бути рейтинг президента Зеленського після оцих всіх заяв? Секрет рейтингу Володимира Зеленського у його високій впізнаваності і в тому, що він навіть рік тому, ще до того, як пройшли президентські вибори, а час у нас дуже швидкий і, так би мовити, астрономічний, і соціальний час, у Володимира Зеленського не було негативу, притаманного практично всім, ну, щонайменше, гравцям вищої ліги української політики. Він їх всіх критикував, він їх всіх висміював, він всім показував, який він свій хлопець, але він не був на державній службі, тобто до нього не прив'язуються звинувачення в корупції. Якщо у нього були якісь офшори, то це вважалося природнім для значної частини українських бізнесменів вище середнього рівня. Тобто він був, знаєте, на кожному весіллі перший хлопець. Тому нічого дивного в цьому немає. Він набрав більше, ніж 70% під час другого туру виборів, і його рейтинг піднявся на таку висоту, з якої він потім, наче, даруйте, світило, освітив рейтинг «Слуги народу», яка отримала парламентську більшість. І на сьогоднішній момент рейтинг Зеленського падає. Пригадайте, він восени, його популярність зменшилась на 20%. Для більшості політиків і в Україні, і в Європі це була б, ну якщо не катастрофа, то дуже серйозний подзвін про проблеми. Тоді як Зеленський на це дивиться абсолютно спокійно, тому що його найближчі конкуренти не виходять навіть за 10% рейтингу. Ну, може, трошки виходять. Але при цьому давайте ще звернемо увагу на один цікавий факт, що є Росія, з якою Зеленський і його команда намагаються загравати. Але вони не розуміють однієї простої речі. Путіну не потрібен візаві з вищим рейтингом, ніж у нього. Росія буде постійно намагатися підважувати Зеленського в різний спосіб. Через скандали, телеграм-канали, через компромат, в різний спосіб.
вони досить чітко знайшли певні слабкі сторони, певні струни, на яких вони можуть грати. І я думаю, що ми протягом ближчих місяців, в контексті того, що буде тривати дискусія, чи буде в Нормандії зустріч в квітні в Берліні чи ні, ми будемо дивитись на те, як з Зеленським Путін буде грати як кіт з мишею. Дякуємо вам. Євген Магда, політолог, був з нами. Ми йдемо на коротку рекламу, після неї повертаємося до студії і продовжуємо дискусію тут.